Як вам виступить останнє А, Дивіться. А, є припущення, що таким чином це припущення. Бо що я теж офігів. і я розумію, ми всі розуміємо, ми всі розуміємо а, ситуацію в Росії, і ми всі розуміємо, що стрілков, який в Росії без дозволу каже щось на кшталт того, що він каже. То це серйозна проблема і, в принципі, квиток в один кінець. Просто тупо квиток в один кінець. Тобто він може просто вийти з будинку і більше ніколи, ніколи туди не повернутися. Так от, є припущення, що стрілков такими різкими заявами накручує Путіна. Накручує громадяна Росії до прийняття більш радикальних рішень. До прийняття більш радикальних рішень. Тобто він так розповідає, що росіянам стало дуже дуже гірко від того, що вони програють, і вони погодились. І на мобілізацію, і на ядерну зброю, і на все інше. Тобто він таким чином також накручує. Накручує, накручує, накручує. Ну Він же ж, давайте чесно, він мразюка, але не дурна. І він цілком і повністю розуміє, що ну, не можна казати в Росії без згоди те, що каже Стрілков. Тому логічно припустити, що він має на це а, а, згоду. Є ще один варіант. Можливо, Стрілков є голосом саме тієї з тих структур, які збираються провести заклад в Росію. Я б не радів раніше часу, і ми ж повинні пам'ятати, що в ФСБ, в контррозвідки, в розвідки Росії. Є більш-менш тямущі там офіцери, і комусь може в голову прийти якась ідея, яку вони можуть намагатися реалізовувати. Тому давайте раніше часу не радіти, але будемо тримати руку на пульсі.